Різдвяно-новорічні заходи у Житомирі цьогоріч проводити не будуть. А гроші з бюджету міської ради виділили на подарунки для дітей пільгових категорій та проведення майстер-класів. Про це розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська. Тому що в країні йде війна, саме тому було прийнято заздалегідь рішення, що ніяких заходів в місті не буде. Кожна родина буде святкувати в своєму родинному колі. Міських заходів не планується. З бюджету міської ради виділено 370 тисяч, це на 2,5 тисячі подарунків, а також на проведення майстер-класів для наших дітей. Це Дім української культури, Палац культури і підліткові клуби. Подарунки, які були закуплені, вони були закуплені виключно для дітей пільгових категорій. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування і діти загиблих. Інших коштів з місцевого бюджету не виділялось, не витрачалось і точно не буде. Тетяна Дукач, Тетяна Ривак, Суспільне, новини Житомир. 20 грудня на засіданні виконавчого комітету міської ради схвалили проєкт бюджету Житомирської громади на 2024 рік. Про суму бюджету та основні видатки розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська. Це буде бюджет утримання громади, виживання громади і також підтримки Збройних сил. На сьогодні ми говоримо про суму близько 300 мільйонів гривень, яка вже затверджена буде в бюджеті завтра і передбачена. Можливо, завтра ще депутати відкоригують сторону збільшення цієї суми. Однак ми точно розуміємо, що це та сума, яка сьогодні дозволяє бюджет передбачити, виділити. І по аналізу як дохідної частини, так і витратної частини, тому що вже є розпорядження міського голови про оптимізацію повністю життєдіяльності міста в розумінні як самої міської ради, так і комунальних підприємств. І потім буде відкориговано і в сторону збільшення також буде уточнено вже по аналізу даних Збройних сил. Основні видатки будуть на що? Якщо ми говоримо основні видатки, це буде галузь освіти, галузь культура, безпека громади, ось і все. А скільки коштів виділять на ЗСУ і оборону? 300 мільйонів. Це будуть кошти, які близько 200 мільйонів, це будуть кошти, які будуть виділені у вигляді субвенцій. І на 100 мільйонів передбачена закупівля та передача майна за звернення військових частин. Директорка департаменту бюджету та фінансів міської ради Діана Прохорчук каже, що через те, що з місцевого бюджету вилучили військове ПДФО, бюджет громади на наступний рік зменшився. Наступний рік, ви бачите, мінус майже 1,7 мільярда. Це втрати за рахунок того, що ми не дотримуємо, взагалі не отримуємо податок на доходи не лише військових, а правоохоронних органів, органів безпеки, які розташовані на території нашої громади. Якщо порівнювати, то 293 мільйона і весь бюджет розвитку Житомира на наступний рік планується 321 мільйон. Тобто фактично ця сума така сама, як бюджет розвитку громади. Тетяна Дукач, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини Житомир. Я не можу відкрити двері, тому що нам іще не передано це укриття для того, щоб ми могли зайти туди. У нас немає ні ключів, ні документів. Учні Житомирського обласного спортивного ліцею 2 роки вчаться дистанційно через відсутність укриття. Андрій, учень 11 класу ліцею, розповідає, що якість навчання погіршилася. Хлопець готується до національного мультипредметного тесту, тож хоче вийти на очне навчання. Наші вчителі стараються робити все для цього, але все-таки спокуса вдома посидіти десь там з боку телефона, не слухати то вчителя набагато більше, ніж їх слухати. Хочеться на очі на навчання, хочеться сидіти, дивитися вчителю в очі. Укриття на території ліцею є, розповідає Марина Алексюк, голова батьківських комітетів ліцею, але дозвільних документів на нього немає. За словами жінки, у департаменті регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації документи не підписують. Батьки учнів ліцею писали декілька звернень, зокрема і до голови Житомирської обласної військової адміністрації. Від імені усіх голів класів, як голова батьківського комітету, писали ми листа до обласної ради, ми зверталися, ми просили посприяти в підписах тих документів, але то парадоксально, відповіді або немає, бо ми направляли декілька інстанцій, або перекладання відповідальності з одного департаменту на інший, типу, підпишемо, коли підпише інший департамент.
Відповідно, інший департамент відповідає точно так само. Влітку 2022 року Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації виділив гроші на будівництво найпростішого укриття, каже Людмила Корінна, директорка ліцею. Вартість робіт, за інформацією платформи «Прозоро», – 7 мільйонів 700 тисяч гривень. За словами Людмили Корінної, будівельні роботи розпочали восени 2022 та закінчили у січні 2023 року. Однак через місяць в укритті з'явилися тріщини, говорить Людмила Корінна. У лютому місяці 23-го року лопнули перекриття у цьому тимчасовому такому сховищі. І про це повідомили нас підрядники, будівельники. Значить, що вони не можуть далі продовжувати здачу цього об'єкта із-за того, що лопнуло укриття. У березні місяці вони написали на проєктний інститут будівельники про те, щоб зробили експертизу, чого ж це вони лопнули ці плити. Станом на 31 серпня 2023 року підрядник завершив ремонтні роботи. Однак укриття так і не здали в експлуатацію, розповідає Людмила Корінна. Колектив школи написав звернення до Житомирської обласної військової адміністрації, щоб дізнатися, коли укриття буде готове до використання, каже Людмила Корінна. Крім того, нам порекомендували своєю комісією прийняти, хоча ми якби не маємо права без оцих таких документів, без цього ДІСу, без цього сертифікату, якби заходити. Та й у нас немає ніяких навіть ключів для того, щоб відкрити його, тому що нам ніхто цього не передав. А повинен передати це все Департамент регіонального розвитку. Ми не змогли зв'язатися з Іриною Хоменко, директоркою Департаменту регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації, щоб отримати її коментар з цього приводу. Суспільне надіслало інформаційний запит до Департаменту регіонального розвитку, щоб з'ясувати, коли укриття буде готове до використання. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомир. У Житомирському обласному спортивному ліцеї 2 роки не здають в експлуатацію футбольне поле. Про це Суспільному розповів Тарас Ципов'яз, голова комісії, яка обстежувала поле. За його словами, футбольне поле повинні були передати на баланс навчального закладу ще в 2021-му. Але акт прийому передачі видали лише восени 2023-го, датований 2021 роком. Через це ліцей не хотів приймати поле. Департамент регіонального розвитку обласної державної адміністрації хотів передати нам цей стадіон знову в 2023 році осінню, восени. Оце він знаходиться в такому стані на сьогоднішній день. 2 чи 3 роки ми його охороняємо. Дату згодом виправили. Під час обстеження футбольного поля комісія навчального закладу та департаменту регіонального розвитку виявила понад 20 порушень. Зокрема, проблеми з водовідведенням та відсутнє електроживлення. Не видали і технічної документації, каже Тарас Ципов'яз. Як відремонтувати мережу, не маючи схеми? Задаєш це питання в департаменті, вони кажуть, вам це не потрібно. Так само водопостачання, должна бути схема водопостачання, должна бути схема водовідведення. Цих документів нам до теперішнього часу не надано. Як можна експлуатувати об'єкт, як ти не бачиш, з чого він складається? За інформацією платформи «Прозоро», замовником будівництва футбольного поля є Департамент регіонального розвитку Житомирської обласної військової адміністрації. Ми не змогли зв'язатися з Іриною Хоменко, директоркою департаменту, щоб отримати її коментар з цього приводу та дізнатися, коли усунуть недоліки на футбольному полі. Суспільне надіслало інформаційний запит до Департаменту регіонального розвитку. Надія Назарук, Ігор Кучин, Суспільне, новини, Житомир. Хай тут бігають. Спеціалізований комплекс, який за 90 хвилин визначає ДНК-профіль, зокрема й тих, хто зник безвісти, почав працювати в головному управлінні Національної поліції в області, розповіла начальниця відділу криміналістичного забезпечення Оксана Трайтак. Візьмемо по невпізнаній особі, так? По невпізнаній людині. Ми вивели ДНК-профіль цієї людини, чи там уже рештків людини, чи вивели ДНК-профіль. І приходять родичі і кажуть, що це, ймовірно, мої родичі. Ми від людей відбираємо також зразки біологічного матеріалу, поміщаємо до приладу і в нас іде порівняння. Даний прилад ще має, даний прилад порівнює родинні зв'язки від онука до дідуся, бабусь. Комплекс опрацьовує одночасно 5 біологічних зразків та самостійно формує звіт. Певний матеріал виготовляється 90 хвилин на 5 чіпів.
інший біологічний матеріал, який містить ДНК-профіль людини, виготовляється близько 100-108 хвилин. ДНК-комплекс можна використовувати і поза межами лабораторії, каже Оксана Трайтак. Сама лабораторія ось, сам прилад. Це кейс, він непробивний, він цупкий, міцний, він захищає сам прилад від пошкоджень, він складається, цей прилад. Це низ, це верх, і дуже великий плюс даного прилада, що ми його можемо переміщати. В кожній області, в деяких областях, можливо, не по одному навіть приладу. Дуже важко працювати на сході, на півдні без таких приладів. Це реально дуже велика допомога. Прилад житомирським криміналістам передала американська міжнародна організація. Ми проходили навчання, по закінченню навчання всі отримали сертифікати про проходження навчання і здобули навички роботи з даним приладом. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир. Кожен житомирянин може у реальному часі дізнаватися про рівень забруднення повітря за допомогою спеціальних станцій. Перед собою ви бачите саму станцію. Так, вона складається з двох частинок. Наш умовний носик, так, де безпосередньо знаходяться наші сенсори, та мізки, які вже підключаються до Wi-Fi і там далі передаються дані. Андрій Антоненко, один із розробників станції вимірювання якості повітря, розповів, що в Житомирі у тестовому режимі вже працюють 5 таких станцій. Дані передають у реальному часі, вони доступні на сайті у Telegram та Viber-ботах. У нас всередині встановлений датчик дрібнодисперсного пилу. Це, як казала моя колега Анна, це дуже маленький пил. Цей датчик працює на явищі лазерного розсіювання, тобто ця маленька частинка потрапляє в вимірювальний канал, та лазер потрапляє під певним кутом, і таким чином ми вираховуємо кількість, концентрацію цього пилу. Також додатково ми встановили туди датчики температури і вологи, що дозволяють нам більш точно вимірювати саме ці показники. Анна Денисенко, кураторка проєкту, розповіла, що розробкою станції вимірювання якості повітря займаються працівники української IT-компанії та представники факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем Київського національного університету імені Тараса Шевченка. У великих містах одним з головних чинників, який негативно впливає на стан повітря, це автомобільний транспорт, особливо якщо авто не відповідають сучасним екологічним нормам. Знаєте, коли машина поїхала, за нею такий шлейф чорний. Станції ми надаємо місту безкоштовно, їх підтримка також нашим коштом, це соціальна ініціатива, тобто з бюджету на це ніяких грошей не виділяється. Андрій Антоненко каже, що житомиряни можуть подавати заявки на встановлення станцій вимірювання якості повітря. Кожну заявку фахівці розглядатимуть окремо. Де сам користувач хоче поставити станцію, поверх, навіщо він це встановив. Якщо нам все підходить, це може через 2 дні в нього вже може бути сама станція. За словами розробників, кожен охочий може в реальному часі перевірити, наскільки чисте повітря за вікном. Для цього потрібно зайти на сайт або запустити чат-бот. Окрім Житомира, станції вже працюють в 11 містах України. Тетяна Коростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, новини, Житомир. Дивитися «Суспільне Житомир». Підписуйтеся на «Суспільне Житомир» у соцмережах. Вмикайте всеукраїнський телепроект «Суспільне спротив» у 18:00. Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни. Інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну. Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».
Розповідаємо про своє, достовірно про те, що відбувається на півострові. Суспільне новини Крим на місцевих каналах Суспільного. Щобудня о 20:00.